Відкриття місцевих пожежних команд та гроші на ліквідацію непроханого лиха. Летичівське ОТГ підбиває підсумки 5 років об'єднання. Чимало досягнень є у сфері цивільного захисту. Громада заклала матеріальний резерв на випадок надзвичайних ситуацій. Це засоби дезінфекції та індивідуального захисту, паливомастильні та будівельні матеріали. Лише за останні 2 роки 33 сім'ї отримало від нас допомогу у вигляді шиферу, коли їм буревій пошкодив їхні домогосподарства. Окрім матеріального запасу, громада створила резервний фонд у сумі 100 тисяч гривень. Це також на випадок біди. А ось протистоять вогню чи стихіям 2 місцевих пожежних команди та аварійно-рятувальний пост. Це дає змогу нам швидко та оперативно реагувати на надзвичайні ситуації, зокрема, надавати допомогу місцевому населенню. Захищати населення – прямий обов'язок громади. Аби його виконувати якісно, тут не стоять на місці. Постійно навчаються та вдосконалюються. Летичівська ОТГ стала однією з кращих на фестивалі вогнеборців-добровольців у Лісових Гринівцях та на вартових безпеки в Одесі. Минулого року стала учасницею українсько-польського проєкту «Створення ефективної системи цивільного захисту у громадах». На участь подавалися 150 громад зі всієї країни, пройшли 30, у тому числі Летичів. Ми їздили, переймали досвід польських партнерів у створенні добровільних пожежних команд. Метою цього проєкту є створення добровільних пожежних команд. Наша громада активно включилася в цей процес, ми підтримуємо добровільний пожежний рух. Добровільну пожежну команду створили у селі Ялинівка. Там на варті безпеки стоять 12 добровольців. Пожежний автомобіль їм надали обласні рятувальники. Одяг та медичну валізу подарували польські партнери. На останній сесії депутатами було виділено 49 тисяч гривень для того, щоб закінчити ремонтні роботи. Ми навчили добровольців наших, вони пройшли навчання на базі ДСНСу. Вони усі у нас застраховані, дуже активні, дуже хочуть працювати. Разом з усіма досягненнями є до чого прагнути. Летичів багатий на водні ресурси. Втім, громада так і не має пляжу, немає місця масового відпочинку на воді. Саме над вирішенням цього питання, каже пані Алла, і будуть працювати. Тетяна Кукуріка, Сергій Криштопа, головні новини Хмельниччини, ТВ7+.